Жупанин Андрій Вікторович, будь ласка. Надійшла заява від двох фракцій про перерву з заміною на виступ. Три хвилини. 10:35:09 ЖУПАНИН А.В. Шановні колеги, доброго дня. Сьогодні ми багато говоримо з вами про цифри, і найактуальніше станом на сьогодні – це цифра 2905. Саме стільки нових випадків захворюванням коронавірусу було виявлено в Україні за минулу добу. Однак є приємніші і набагато кращі цифри – цифра 94. Саме стільки апаратів штучної вентиляції легень було відремонтовано нами, нашою командою, за останні півроку. Географія їх дуже широка. Від Виноградова Закарпатської області до Слов'янська Донецької, від Чернігова до Мелітополя. І ви спитаєте, чому ремонти апаратів? Відповідь дуже проста. Тому що ремонт є набагато швидше, він набагато дешевше, і він зручніший з точки зору того, що медпрацівники вже вміють ними користуватися. Нами за місяць пошуку було виявлено, враховуючи ці параметри, враховуючи те, що ми потребували лише офіційного сервісного центру, було встановлено, що ремонтами підлягають апарати виробництва марки iVent, виробництва компанії General Electric, яких в Україні налічувалося 450 штук. Місяць пошуків призвів до того, що ми знайшли 94 непрацюючі апарати. Однак, як виявилося, що одна справа – знайти непрацюючі апарати, а зовсім інша справа – це знайти на них фінансування. Варто сказати, що перша частина коштів на ремонт 35 апаратів в розмірі близько 3 мільйонів гривень була знайдена доволі швидко за рахунок ковід-фонду, що був створений при Офісі Президента України. Однак далі почалися труднощі. І хоча я перейду до подяк пізніше, тепер хочеться висловити окрему подяку Вірі Брежнєвій, співачці, яка виділила особистих коштів 1 мільйон гривень і профінансувала ремонт 10 апаратів штучної вентиляції легень та компанії «Укргазвидобування», які профінансували ремонт 49 апаратів. І, власне кажучи, говорячи про подяки, я би хотів би висловити в першу чергу подяку ідейному натхненнику цього проекту, це Кирилу Тимошенку, заму голови Офісу Президента. Окрім цього, хочеться подякувати окремо народним депутатам, моїм колегам, які долучилися до цього, які шукали, збирали, чекали, ремонтували і розвозили. Подяка Ігорю Фрісу, Ользі Коваль, Анні Пуртовій, Андрію Мотовиловцю, Дімі Припутню, Маші Мєзенцеві і дуже багатьом іншим народним депутатам, які долучилися до цього проєкту. Окрема подяка компанії «Укргазвидобування» Вірі Брежнєвій. І також подяка Олександру Курдидику, Галині Загороднюк, двом юристам, які на мій заклик, коли я конче потребував коштів для ремонту апаратів, до цього долучилися. Завершуючи, проєкт вдався дуже гарним, ефективним, і ми хочемо продовжувати займатися ремонтами апаратів вентиляції легень. І хочеться, щоб цифри захворюваності в нас кожного дня падали, а цифри відремонтованих апаратів штучної вентиляції легень кожного дня росли. Дякую за увагу. Дякую.